Вітаю, шановні друзі! В ефірі програма «Чим живе область?». Я Катерина Тригубова. Працюємо ми в прямому ефірі. І наш гість сьогодні – Микола Павлович Ворона, експерт Офісу з провадження реформ у сфері місцевого самоврядування, децентралізації повноважень органів виконавчої влади. Тобто, якщо ви зустрічаєте ще таке поняття, як Офіс реформ Миколаївської області, то це саме цей офіс і є. А займається він впровадженням концепції реформування, так, влади в нашій Україні. Нагадую, що працюємо ми в прямому ефірі, тому є телефон, за яким можна телефонувати до нас, ставити свої запитання нашому гостю. Номер телефону 76-92-42. Будь ласка, телефонуйте і долучайтеся до нашої розмови. Миколи Павловичу, давайте нагадаємо, що ж таке децентралізація влади, так? Таке словосполучення, яке на слуху у кожного, хто дивиться новини, хто цікавиться політичними подіями в нашій країні. Давайте нагадаємо, що це таке і навіщо воно потрібно нашій Україні. Дякую. Доброго дня. Парламент ухвалив закон України про добровільне об'єднання територіальних громад. Це було 05.02 цього року за номером 157, а далі урядом України була розроблена методика, як реформувати місцеве самоврядування. І тому на підставі цієї методики, яка розроблена і затверджена Кабінетом міністрів України, у нас в Україні і, в частності, в Миколаївській області починається реформування місцевого самоврядування. Ну, багато хто чув не тільки от те, що ви зараз сказали, так, оцю офіціальну версію і те, що буде робитися і вже робиться в країні, а ще багато вже навкруги оцієї децентралізації влади, навкруги оцієї концепції реформ вже багато з'явилося таких собі міфів. Да? У нас є відеоматеріал, давайте його подивимося, а потім будемо говорити далі. Час робити великі зміни. Здається, усі вже розуміють, що реформа конче необхідна. Але досі деякі люди бояться реформи і живуть у полоні типових міфів. Міф перший. Реформа потребує великих фінансових витрат. По-перше, нинішня система управління веде до непродуктивних витрат щороку. По-друге, витрати на реформу – це як витрати на фундамент будинку. Один раз – і надовго. Витрати на реформу мають капітальний характер. У першу чергу на дороги у громадах. Якщо знайшли кошти на євро, невже не знайдемо коштів на дороги? Міф другий. Позбавлення села сільради приведе до занепаду невеликих сіл та селищ. Без реформи щороку з карти України зникають десятки сіл. Сьогодні в Україні вже понад 17 тисяч сіл немає власних сільрад. Та є сільради, що об'єднують 5, 7 та навіть 10 сіл. Введення посади старостою в поселеннях понад 50 осіб приведе владу у більшість сіл, а надання значних повноважень громаді значно пожвавить місцеве економічне життя. Міф третій. Реформа приведе до масштабного звільнення кадрів. Незважаючи на зменшення кількості громад та районів, кількість посад практично зберігається, проте змінюється їх структура. Також значно поліпшуються умови праці та кар'єрного зростання. Реформа – це великий шанс для молоді проявити себе у публічній службі. Така реформа вже успішно реалізована майже у всіх європейських державах. Прийшла і наша черга зробити свою країну успішною. Підтримай реформу!
Ну, досить доступно розповіли нам про те, що може бути, так, от такі міфи, тут же було його спростування, от я навіть нотатки зробила, от реформи – це фундамент, ну це добре, але все ж таки, як будівля, вона яка буде там, одноетажна чи двоповерхова, чи як вона буде? Дивіться, я при тому що теж теж гроші, ну фундамент заклали, а потім гроші закінчилися, і при нашій розмові сослався на закон України, щоб люди, які дивляться сьогодні, громадяни міста Миколаєва, щоб вони почитали і визначили більш детально, і подивилися, як це робиться і методика формування цього об'єднання. А тепер перейдемо до тих запитань, яких ви кажете. Значить, питання для того, щоб упорядочити. На сьогоднішній день ми хочемо жити і бажаємо, і я думаю, що і будемо жити найближчим часом краще, по-європейськи і приблизитися до європейського рівня. Це все наша мрія, і ми знаєте, що революція була, тому що дійсно хочуть і змінити. Але ж для того, щоб змінити, треба змінити і структуру, і відношення, і територію нашу упорядочити. Тому що на сьогоднішній день, якщо ми не зробимо першого закону, от сьогодні про реформування системи, не буде інших законів вступати в силу, і реформа не буде. Дуже, дуже мало часу, тому що вибори повинні пройти в нових умовах сьогодення. Але сьогодні затримується цей час. А тепер чому стоїть питання по реформі? Для того сьогодні треба визначитися і децентралізувати регіони до того, щоб вони були правовласні розпоряджатися тими коштами, які вони будуть заробляти. І на сьогодні стоїть питання, щоб децентралізувати, зібратися, взяти любий із районів, їх у нас Миколаївської на сьогодні населення 24, щоб ми децентралізували до основної громади. Але для цього, щоб приблизити до громади, повинні бути вимоги. Вимоги – це, щоб була доступна ґрунтовий транспорт. У громаді, щоб була своя адміністративне приміщення, щоб там були школи, щоб там була охорона здоров'я, щоб там була виклик міліції, щоб доступ швидкої допомоги або патрульної міліції був не довше 30 хвилин при під'їзді. І от ми якраз сьогодні починаємо вимальовувати перше питання, як визначитися, як приблизити відокремлені села до централізації того району або тої громади, про яку ми сьогодні кажемо, об'єднання наших громад. Дивіться, починається з того, що так буде впроваджуватися там перші кроки, це добровільні об'єднання громад. Так. Тобто вже якось там ця децентралізація вона піде. А дороги не вспіють за ними. Ну, я їздила до Казанки, так. Це траса, так? І ми їхали 3 години 40 хвилин. До Казанки. Ви ж знаєте, що раніше це було 2 години, це максимум був, якщо там зупинятися, щось відпочивати і таке. І воно з кожним тижнем стає, оці дороги стають гіршими. Де ми візьмемо гроші? На євро там нам сказали. Так, на євро ми взяли гроші, але ж наші дороги, особливо між селами, ми не будемо говорити вже за траси, між селами, вони ще гірші, і на них потрібно фантастична сума. Не на євро, не тільки на євро. Ну, це сума така, вона там може, 25% у кращому випадку зробити. Цих коштів хват. Ви вірно сказали, що перше за все повинні кошти. Для того, щоб Європейський Союз і інші держави, які будуть допомагати Україні, ми повинні зробити концепцію. Ми повинні показати, що нам треба, і показати наші проблеми, ті, які сьогодні є, і скільки треба коштів для того, щоб центральні магістралі від лікарні і до адміністративних приміщень, які там будуть в громаді, оце саме головна задача – допомогти. А як сьогодні Європейський Союз сказав, ми готові, вони називають цифру, друга програма буде фінансова, але для того, щоб запросити кошти, і яка кількість коштів потрібна? Ми повинні зробити першу громаду. Це ми робимо географічно, визначаємося, скільки у нас буде громад,
які в нас будуть громади, відстань від громади до громади. І на ці участки, і на ті проблемні питання, які буде, те ж питання, як ми кажемо, що виділяли кошти для будівництва стадіонів, коли ми проводили. Тому це нормальне питання сьогодні, і сьогодні воно загальне і найважливіше визначитися, як допомогти. Питання стоїть одне питання – покращення людям життя. Тому що сьогодні людина не може добратися до лікарні, не може добратися до школи. От візьмемо таке питання. Від місцевої адміністрації, центральної усадьби, будемо так казати, від адміністрації, до села 25 кілометрів, чи 12, 20, ну різні, як ви сказали, доїхати неможливо. І в тому населеному пункті є начальна школа. Ну, будемо казати, там 7, 10, 15 дітей. От хотіли б ви, щоб ваша дитина навчалася в тій школі, де учитель один читає всі предмети – хімію, фізику, математику, фізкультуру? Безумовно, ні. Ми би хотіли, щоб це були дороги, щоб це був хороший автобус. Автобуси сьогодні вже є, ну, і будуть ще більше усовершенствовані. І щоб вони возили своїх дітей до школи, щоб діти отримали хороші знання. Але не відбудеться так, що зараз підіймається така хвиля, скажімо так, територіально все документально буде, оці громади об'єднаються. А на практиці нічого не буде. Ну, вони об'єдналися, за документами вони будуть по-новому жити, але на практиці нічого. Та ж сама початкова школа, вона буде, ми її закрили, тому що там можна зробити так, щоб діти їздили. Знаєте, можна що? Зробити, так. Але буде, чи буде це зроблено, в який термін. Тому що перебуваючи у селах, так, ну, ми їздимо дуже часто і... Люди саме їх саме це хвилює. Не те, що вони об'єднаються. Об'єднання це завжди добре, тому що єднання це добре, так? Це один одному допомога і так далі, і з боку влади, і з боку громади. Але вони саме хвилюються за те, що так, ми об'єднаємося, ми згодні, ми об'єднаємося. І що ми отримуємо? Нічого, тільки те, що ой, які ви молодці. Ні, я зовсім з вами, я вашу стурбованість сприймаю, це дійсно стурбованість всіх людей, особливо старшого покоління, а в сільській місцевості живуть люди старшого покоління, і вони пройшли багато етапів і років життя, і вони вже дійсно не вірять. Так, вони закидають те, що колись об'єднали там два колгоспи, три колгоспи, і все. Ті, хто далі знаходяться, Я розумію, тому що і я старшого віку, і спілкуюся з людьми в районі кожного дня, і я думку людей знаю. Але ж у нас сьогодні є угода між Україною і Євросоюзом, що вони беруть нас, погоджуються і дають нам кошти, але треба виконати ті умови. І от ми, якщо сьогодні хочемо змінити систему, змінити структуру і змінити відношення, ми повинні зробити перший, що ми робимо сьогодні крок. Інший крок ми не робимо. Ми перші сьогодні визначаємося концепцію реформування громади, визначення місцевих осередків. От що ми сьогодні робимо. Більше ми нічого не робимо. Інший шлях, який буде, ми вже коли вже будемо захищати в Євросоюзі, буде питання фінансова допомога Україні. Тобто у спеціалістів, які впроваджують тут саме у вас, так, у експертів, у тих людей, які саме займаються впровадженням цих реформ, у вас все ж таки є якась впевненість, що дійсно, якщо зроблено буде ці перші кроки, вони будуть зроблені правильно, то допомога від Євросоюзу, вона неодмінно буде надаватися. Я хочу сказати, що у нас в Миколаївській області є керівник реформи Бойко Валентин Анатолійович, який проходив навчання, і яких і ми, як експерти, проходили навчання в Києві, зустрічалися з іноземними фахівцями, із фахівцями України, і є переконаність в тому, що дійсно ми віримо, зрозумієте, що ми не можемо сьогодні спілкуватися, не вірячи в завтрашній день. Якщо ми сьогодні будемо скептично відноситися до того, що це все неправда, не вірить, як же тоді жити? Ми сьогодні, я вам сказав, що і керівник, який навчався, спілкувався, має ліцензію, пройшов навчання і переконаний в цьому. І ми, члени експерти, які навчалися, ми теж переконані, тому що ми віримо, що буде зміни, але хотілося, щоб вони були швидше,
тому що люди не можуть чекати великого часу. Тому я думаю, що наступне, от моє питання буде вже 29 числа, захищати Миколаївську область у Києві програму нашої реформи, концепцію Миколаївської області. І я думаю, що всі інші області теж захистяться. І наступне питання буде вже, і те, що ви скажете, сьогодні будемо вести про гроші, скільки, якому регіону, якому поселенню, які будуть виділені кошти. Добре, це ми поговорили про загальний такий стан, так? А зараз давайте перейдемо вже до тих подій, які відбуваються у Миколаївській області. Я пропоную подивитися сюжет нашого колеги Володимира Лисюка про один з заходів, який відбувся от просто вчора. Давайте подивимось, потім будемо говорити. Перспективні плани створювались робочими групами райдержадміністрації з урахуванням адміністративної, географічної та інфраструктурної складових. Структура спроможних територій має бути максимально оптимізована, а люди, які там проживатимуть, повинні бути забезпечені всім необхідним. Тож їх думка вирішальна. Люди будуть самі на місці вирішувати, що їм потрібно. Потрібен їм цей ФАП, потрібна їм школа, потрібна амбулаторія. Що потрібно залишити на місці, щоб люди отримували той обсяг послуг, які вони бажають отримати. В процесі розробки перспективних планів не обійшлося без проблемних питань. Зокрема, планування бюджету з урахуванням статті 64 Бюджетного кодексу України, яка передбачає перерахування чверті податків на доходи фізичних осіб до бюджетів сіл, їх об'єднань, селищ та міст районного значення. Тяжко прорахувати, тому що економіка на сьогоднішній день не сильно стабільна у нас, не є такою потужною. Ми не можемо зрахувати, скільки у нас цього подоходного податку буде в цю громаду поступить. Втім, на думку представників Офісу реформ, процес підготовки перспективних планів в цілому йде задовільно. А якщо з часом, згідно з цими планами, будуть створені спроможні території, то їх громади матимуть все необхідне для достойного життя. Ці територіальні громади, це вираховано, дійсно будуть спроможні, дійсно будуть виконувати свої повноваження, дійсно відбудеться децентралізація, дійсно послуги будуть не тільки за обсягом наближені до людей, а за якістю. Окрім цього, за рахунок об'єднання територіальних громад відбудеться консолідація бюджету та передача на місця основного ресурсу – землі і можливості встановлювати місцеві податки та збори. Ну, дійсно, це що у нас було? Це захист перспективних планів, так від кожного району. Плані, от я там побачила спікером була Алла Воробйова, так, це вона голова Миколаївської РДА. І вона говорила так, що громада буде вирішувати, що їй потрібно. Потрібна там амбулаторія чи лікарня. Приклад з Миколаївського району. Степівська лікарня. Чудова лікарня, яка багато років працювала, і навіть зараз і Степове, і охресні села, там люди просто, як приїздиш до них, так, це з якого приводу ти там не був, так, який би сюжет не знімав, наша лікарня, вона нам потрібна, чому вона не працює в тому об'ємі, як працювала? От людям потрібна ця лікарня, а реформа медицини вирішила, що не потрібна, і зараз там не знають просто, що з нею робити. Зробили амбулаторію, так, ну гаразд, денний стаціонар, слава Богу, що він там існує іще. Але все ж таки не фінансування такого, як потрібно, не послуг, ні послуг, які вони могли надавати, у них є матеріальна база для цього. І ось, а скільки будемо чекати, наприклад. А люди кажуть, що їм потрібна лікарня, і по людям там є, що вони можуть там проходити лікування і так далі, але ж от, люди кажуть, а реформа каже ні. Я з вами погоджуюсь, ні, реформа не каже, зовсім це ж інше питання, ми про інше питання кажемо. Ну це все, скажімо так, один ланцюг. Да, один ланцюг, ну тут немає, знаєте, що задача яка сьогодні, зробити, щоб людям, ми ж кажемо, що треба зробити людям краще, щоб людям було ближче і доступніше, так, про це ми кажемо. Перше за все зробити дорогу, щоб були дорога буде, кадрове питання, тому що якщо взяти, це ви називаєте степове, да. Це до грошей, лікарня, це, у нас є радсад, якщо брати Миколаївський так, район, так. Прекрасний спортивний комплекс. Слава Богу, там дороги ще є. Два дитячих садочка. І якщо взяти, там проблемне теж питання. Чому? У Весняному громада захотіла зробити центральний офіс. У Весняному. Але декілька кілометрів, 15 чи 8 кілометрів, а якщо ближче брати, це до міста, а якщо брати до Коренихи, то там 7 чи 4 кілометри. І автобуси ходять прямі, прямо до Миколаєва. Тобто громада має думку свою, і вони повинні визначати. Безумовно, сказала
спікер Миколаївського району, що і це в постанові я наголосив, що це люди визначають. Пожалуйста, але треба прорахувати, як це будуть кошти, доступні чи недоступні будуть кошти. Тому що я сьогодні почитав постанову міністра охорони здоров'я України, де вони вносять пропозицію, що всі послуги будуть платні. Тому тут питань багато. Тут я не можу сьогодні відповідати за медицину. Це на теперішній час економічний стан, це якась сьогодні, дивна пропозиція. Я не можу сьогодні відповідати за медицину, тому що я відповідаю за офіс реформи, реформу паспортної роботи, яку ми сьогодні захищаємо паспорта. Далі, коли будуть питання вже по фінансуванню, і ви мене запросите, я можу назвати скільки, якому району, якій громаді, яка була виділена або перспектива його розвитку. Тому що я відповідаю за ту участок, якому я являюся експертом. Обов'язково запросимо, тому що це дуже важливе питання. Я обов'язково прийду, я відповім вам на ваші питання. А оці паспорти, вони на підґрунті чого вони створювалися? Що мав зробити, що проаналізувати мав район для того, щоб скласти такий перспективний план, перспективний паспорт? Значить, перше за все, повинні вимоги такі, щоб поселення було не менше 4 тисяч, якщо це була основна громада, була, де? Офіс центральний, щоб це було 250. Це в тому селі потрібно, чи село, чи вся громада, вся об'єднана громада? Це буде об'єднаний, центральний офіс, будемо казати, що це буде одна громада, до якої можна приєднатися, ближайшим селом. То це повинен бути, в цій громаді повинно бути не менше 250 учащихся в школі, не менше 100 чоловік, щоб було дітей дитячого садочку, щоб були приміщення для лікарні і лікарні, щоб офіс був, щоб було приміщення для міліції, для пожарки, для МЧС. Ну, ті служби, які на сьогодні чрезвичайні, які необхідні. От такі питання. І ближайші, щоб можна доступ було навчати, лікувати, общатися і під'їзд. От такі питання, які було. Тому що села, які відокремлені, там же проїзди дуже. А є ж у нас ще села, які через річку. Так. І добратися, і що, якщо відстань взяти від села, як взяти вам яке... різні села взяти, Баштанське. Пересадівка і Михайла Ларина, якщо взяти, все нормально, тут, але добратися, великі проблеми. Тобто визначатися географічно, треба подивитися, як їм прибрати, до якого району ближче. Але в законі прописано, що одно село не може приєднатися. Приєднується сільська рада. Якщо взяти, Капустина взяти, Ларина, да? А вони, сільська рада, у них знаходиться там 3-4-5 сіл, як виходиться. Оці ці 5-6 сіл, вони повинні приєднатися до тої громади, до якої не визначається. Не приєднується одне село, а приєднується сільська рада. Добре, давайте по школах. Дивіться, в основній громаді так повинна бути школа, там, де 250 не менше, учнів, так, да. Не менше 250. Да. Але в тій же там громаді, наприклад, чи у сусідніх, хто буде приєднуватися до цієї громади, є школи, там, де немає 250, є 200, 180, 120, 80, але школа повноцінно працює, і є у нас такі школи, ми це знаємо. Що з тими школами буде? Їх закриють? Ні, школи залишаються, зовсім школи не закривається ні один дитячий садочок, не закривається ні одна школа, не закривається ні одна амбулаторія. Абсолютно. Тобто, що є, все то залишається. Все приєднується, централізується, визначається і фінансується. І громада визначає, громада буде, вона буде фінансуватися як обласний рівень. Кошти будуть їхні. І вони будуть визначати, кому скільки платити. От ви взяли, допустимо, зараз є сільський голова. Да? Раніше, якщо вже визначиться по реформі, там буде називати старші села або староста села, але він буде входити до адміністрації, до правління, до комітету буде входити, буде мати повноваження, і він буде визначати всі гроші отримати. І якщо він буде працювати, міська громада може йому платити ту суму, яка у них є, не буде ограничена, в концепції написано, немає ограничення по заробітній платі. Тому що я коли спілкувався, кажуть, що голови сільських рад не хочуть, це неправда. Я спілкувався з головами сільських і селищних рад. Вони абсолютно це не цікавлять.
Їх одне питання цікаве. Не хоче, щоб було покращення для села. І як люди будуть жити, залишаться школи, залишаться лікарні. Оце їхнє турбує питання. Тому що є такі думки, або ходять такі розмови, що голови сільських рад, вони не виберуться, їм там залишилося там декілька років до пенсії, вони борються. Я, по крайній мірі, таких людей не зустрічав. От я спілкувався, я був на відкритому зібранні в Єланці, я був у Кривому Озері, у Врадівці, в багатьох районах я був. Я ні одного не зустрів депутата, голови сільської ради, щоб він мені сказав, що це питання. Люди, так, дійсно, вони переживають за те, що як людям буде. Вони, так, і вони сьогодні, ви розумієте, що вони роблять такого, сьогодні в одну громаду, вони не роблять там 5, 10, 15, 20 громад. Вони сьогодні розуміють, що треба до одної потужної громади і одної потужної громади, і двома-трьома, в залежності від розположення того району, об'єднуватися. І на сьогоднішній день є повністю людей порозуміння, об'єднатися. А далі вже буде інше питання реформи, будуть визначатися. Дякую, Микола Павловичу. Час наш сплив у нашому ефірі прямому. Дякую вам за те, що ви прийшли до нас, спасибі, за вашу розповідь, за вашу інформацію. Приходьте до нас ще, і я впевнена, що ми будемо зустрічатися в цій студії саме з цього приводу, тому що процес тривалий, процес важливий, і один з найважливіших, що у нас буде яка реформа в Україні. Дякую вам. Спасибі. Дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви залишаєтесь телеканалом Миколаїв. Нехай так буде і надалі. Ми будемо чекати на вас, на вашу реакцію на наші матеріали, і будемо працювати для вас. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв.